Попри погіршення погодних умов, українські бійці протиповітряної оборони тримають небо. На минулих вихідних масована атака шахедами показала, що ворог намагається знайти нові способи, як ввести в оману наших захисників. Втім, марно. Воїни мають і досвід, і засоби, щоб реагувати на небезпеку з повітря. Про свою роботу бійці розповіли Анатолію Журавльову. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, бійці за лічені хвилини збираються та виїжджають на позиції, щоб протистояти ворожим атакам з неба. Дії підрозділів ППО давно доведені до автоматизму, каже Вадим. Він стрілець екіпажу зенітної установки. Це командна робота, це однозначно. Це не залежить тільки від мене, це залежить від цього колективу. Той стоїть з значником, той з фонарем, той з... Все розподілено і якби у нас суміжна робота добра. І ми якби з першого дня разом, з початку війни, відділення держиться. І, тобто один одного розуміємо і працюємо. Минулого тижня у північній операційній зоні Вадим та його побратими відбивали масований удар росіян. На їхньому рахунку плюс один знищений ворожий безпілотник. Вадим каже, у роботі допомагає і досвід, і регулярні тренування. Учиться ніколи не пізно. Хочеться. Він на кільські навчився би. Хотів би навчитися. Німецькі гепарди – дуже ефективна зброя протиповітряних цілей, кажуть бійці, які користуються цими установками. Вони додали до свого активу 4 збиті шахеди. Коли воно залітає поочередно, кожна ціль, є захват, ціль стріляє, обстріляємо ціль, є підтвердження знищення. Захоплюємо іншу ціль. Ось. Як було цю ніч, коли ми працювали, по одному йшли. Завдання одне завжди. 24/7 сидиш, ждеш тривоги, коротше, якийсь прольот. Коротше. Ну, як то кажуть, по оперативному зв'язку переходить інформація, все, і зразу готовність, виїжджаємо на позицію. А так що? Ну, спочатку думали, що воно буде так, як завжди, там, на пару годин, а тут фух-фух волнами. Там. Ну, коротше, сиділи довго, майже всю ніч сиділи. Все, що летіло, коротше, все збивали. Олег каже, завдяки цій техніці зручно виявляти повітряні цілі та ефективно використовувати боєкомплект. Ніяк не вплинуло на роботу фахівців минулого тижня і те, що росіяни намагалися замаскувати безпілотники та пофарбували їх у чорний колір. Воно неважливо. Хоч фіолетом, хоч в радугу їх розкрасять, вони будуть все одно збиватися. Захисники неба зазначають, готові відбивати і ракетні атаки ворога. В цьому їм допоможуть, зокрема, американські стінгери. Проти шахеда він взагалі 100% спрацює. Просто недоцільно використовувати таку малишку відносно шахеда. Ліпше його збити за допомогою гепарда, ніж цю красуню витратити на крилату ракету. Успіхи в роботі захисників українського неба не залишилися без уваги командування об'єднаних сил ЗСУ. Стрілок, ви натискали? Навідник, да. Саме ви натискали? Да. І як от відчуття, коли пішов донизу? Ура. Знищення. Не ура, а слава. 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 Дякую. Цей шахет, він відрізняється від звичайних, те, що він пофарбований у чорний колір, і вихлоп знаходиться попереду, таким чином, щоб ввести в оману наших воїнів зі складу мобільних вогневих груп. Але хлопці, вони розумні, вони професіонали своєї справи і дуже якісно підготовлені. Тому ці шахети не змогли пройти повз їх системи протиповітряної оборони, яка ще раз підкреслюю, складається з мобільних вогневих груп. Ми постійно працюємо над якістю і підвищенням цієї якості мобільних вогневих груп. Попри погіршення погодних умов та виснажливий графік, бійці кажуть, готові й надалі боронити повітряний простір країни, адже від цього залежить здоров'я та життя українців. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».